У Тернополі планують відремонтувати дамбу, яка сполучає мікрорайон «Дружба» з центральною частиною міста. Замінять верхнє полотно та реконструюють канал. Роботи почнуться в червні. Востаннє цю дамбу ремонтували ще у 1979 році. До сьогодні основа мосту просіла, тому є певні гідротехнічні проблеми, пов'язані з її функціонуванням. Щонайменше 5 мільйонів гривень виділять на реконструкцію гідронапуску в парк Топільче. Щоб замінити верхнє покриття мосту, треба ще до 30 мільйонів гривень. Зняття шару буде порядка на 1 метр, на 0,9 метра. Тобто 90 сантиметрів зняття шару, заміну, по суті, головна проблема яка? Погана основа. Чому крива дорога? Тому що основа формувалася з 1945 року за рахунок залишків будівель після воєнного періоду. Відповідно, нестійка основа робить свої перекоси. Відповідно, також вона не є нестійка з точки зору виконання функції як дамба, тому що постійна волога тут присутня, і відповідно потрібно здійснити цілу низку гідротехнічних заходів, які дадуть можливість створити певну гідроізоляцію і дороги, і самої дамби. Ці гроші спільно шукають міська та обласна влада, сподіваються на підтримку Кабінету міністрів та гроші з Фонду регіонального розвитку. Ми сподіваємося, що почнуться найпізніше, це в червні місяці, одразу як тільки будуть виділені перші кошти по Фонду регіонального розвитку відповідно до постанови Кабінету міністрів. Наскільки я вже володію питанням, оголошена процедура тендеру і відповідно вже чекаємо етапу, коли будуть виділені кошти, які будуть залучені в процес реконструкції дамби. В даному випадку йдеться про суму 30 мільйонів гривень. Якщо буде 30 мільйонів гривень, реконструкція буде охоплювати 630 метрів довжини, тобто полотнище дамби від початку до кінця. Якщо не буде повної суми, то ми говоримо про реконструкцію шлюза, це 5 мільйонів гривень. В принципі, 5 мільйонів гривень твердо вже є. Ремонт проїзної частини мосту не створюватиме проблем водіям транспортних засобів. Про все подбали. По середині дороги буде йти тимчасова лінія тролейбусна. І спочатку будуть по одній стороні їхати, по другій робити. По словам, при руху транспорту по одній частині.